Вітаємо усіх, хто налаштований на світлу хвилю. В студії працює Слава Бондарьков, і 17 година, це значить, що з нами гості. Сьогодні це Світлана Гончарова. Свята, здравствуй. Вітаю, Слава, вітаю слухачів Світлого радіо і особливо мам і жінок. Але прошу, чоловіки, якщо у вас немає термінових справ, можете залишатися з нами. Сьогодні все ж таки ми, можливо, більше дізнаємося про те, чого хочуть жінки. Ми маємо любити одне одного, а це значить, що і бути уважним. І спочатку, Свята, ну кілька слів про тебе. І власне, про такий проєкт «Fly Mama». Деякі бабушки хочуть, щоб їх називали бабочками. Да. А деякі мами, вони все-таки дійсно так швидко все мають робити. Я нещодавно читав святих отців, вони казали, що ангелів малюють з крилами, щоб дати зрозуміти, що вони скрізь встигають з Божими дорученнями. Флаймама – це щось таке схоже? У жінки мають бути крила, щоб все встигати? Ну, я думаю, що у всіх жінок є ці крила. Любов окрилює жінок, так? Да, любов окрилює, Бог окрилює. Щодо мене, як у мене крила за спиною з'явилися. Я мама двох хлопчиків, я дружина вже 10 років, і 20 років як пройшло вже, як я з Богом. От. І, в принципі, щодо того, як з'явилась флаймама в моєму житті, то я думаю, що більшості жінок знайом такий період, коли починають з'являтися діти, і дуже багато всього змінюється в житті, і стає важко. От, і у мене теж був такий період, коли дуже сильно побут на мене навалився, і важко було справлятися і встигати бути і дружиною, і мамою, і господинею. І мені дуже хотілося працювати, і в церкві теж служити. От, але я не встигала, було дуже важко, складно. І одного разу я просто зрозуміла, що треба чи якось щось зробити, щоб змінити себе. Просила Бога про це, молилася, щоб знайти вихід, чи отак продовжувати нидіти, як у мене це було раніше. От, і допомога до мене прийшла у вигляді системи Fly Lady. Це така система організації побуту для домогосподинь. Її, до речі, теж придумала віруюча жінка. Вона в Америці зараз живе. От, і я потрошку з Божою допомогою почала впорядковувати своє життя. І те, що у мене в житті почало відбуватися, дуже сильно змінило і мою родину, і мене саму. Бог дуже сильно змінив мене. І я зрозуміла, що я можу тепер допомагати іншим мамам. І так я створила проєкт «Fly Mama», і вже 3 роки я працюю через інтернет і через живі зустрічі з мамами. Навчаю їх, допомагаю їм, як вони можуть впорядкувати своє життя і зробити життя своє і своїх родин краще. Ну от ми читаємо Біблію, молимося, ходимо до церкви, можливо, спілкуємося з жінками досвідченими іноді. Ну, от, наприклад, твоя мама, все-таки вона виховала і тебе, і, ну, напевно, може також щось передати. Але, бачиш, ти прийшла до такого моменту, що ну, знайшла в цій системі впорядкування організації побуту щось. Що це було? Я розумію, що важко в кількох хвилинах це все викласти, але, можливо, якісь основні моменти. Чого не було в твоєму житті до цього? І що тобі допомогло найбільше? Ну, особисто те, що стосується мене і моєї мами, я дуже їй вдячна, у мене дуже класна мама. От, але справа в тому, що вона дуже багато працювала, і жінки віку наших мам, вони були в таких обставинах, що треба було дуже багато працювати, її дуже мало було вдома. І я просто деякі речі просто не вміла банально, як організувати себе, будучи мамою, встигнути там і з господарством владнати, і при цьому бути невимотаною, і за дітьми доглянути. І також я росла без батька, і у мене не було прикладу таких класних, здорових стосунків чоловіка і жінки. Тому, коли ще навалились проблеми побуту, стало взагалі дуже складно ще й дружиною бути гарною. А я вже ж була віруюча, я хотіла, щоб все було гарно. От, і що саме мені було цікаво в системі Fly Lady, це те, що покроково, крок за кроком, маленькими кроками можна впорядкувати своє життя. Навіть якщо ти чогось не вмієш, ти можеш цьому навчитися. Як ти можеш вивчити англійську мову, так ти можеш навчитися доглядати свій дім, доглядати дітей і при цьому не бути як такий витиснутий лимон. Ну, а з чого все починається? Я так розумію, що більшість жінок, коли, наприклад, народжується перша дитина, з'являються хатні обов'язки,
з часом важко. Скаржиться на те, що не вистачає часу, не вистачає рук, втомлюєшся, і вже на чоловіка часу не вистачає нервів, на дітей, уваги чоловікові і так далі. А з чого ж почати? Мають вже бути якісь... Ну, коли вчиш англійську, з першого абетку треба освоїти там, наприклад. Так, так. Ну, у мене є відповідь, з чого треба почати. О, це головний секрет, щоб що зробити, щоб стати флеймамою, щоб все встигати. Треба почати з себе. Жінки дуже часто хочуть змінити чоловіків, хочуть, щоб чоловіки допомагали, щоб діти якось по-іншому себе поводили. От, і ми намагаємось когось впорядкувати. Але я зрозуміла, що треба, по-перше, впорядкувати саму себе, зробити те, що в моїй владі, не думати про те, що не робить мій чоловік, наприклад, чи що не робить моє суспільство, чи моя церква для мене. Що я можу зробити сама для того, щоб моє життя стало кращим? Тобто почати з себе. І це стосується відношення, власне, до чоловіка, до дітей, до обставин, просто сприймання всього, як є, чи все ж таки якісь конкретні, ну... Ну, звичайно, є, да, є конкретні кроки, які треба зробити. От, звичайно, що для кожної жінки це свої якісь особисті кроки, але, в принципі, я зрозуміла, що є такі загальні кроки, які може робити кожна жінка. Ну, по-перше, це відношення, да, те, що я казала, що треба намагатися починати з себе і думати про себе, що можу я змінити, що вже Бог мені дав, і я можу в цьому працювати. От, але для мене, наприклад, самі перші кроки були це навчитися мити посуд кожен вечір. У нас була проблема, що кожен ранок я приходжу, і така раковина і купа посуду лежить. От, а тут у флейліді я прочитала, що раковина, вона от має бути чистою. Коли ти приходиш зранку і бачиш чисту раковину, то тобі вже жити хочеться. Заряд на цілий день. Да, заряд на цілий день. Я спробувала, я просто повірила, я не вірила, що це буде працювати. Я спробувала, стисла зуби, там діти плачуть ввечері, я вимила посуд, зранку прийшла і бачу насправді просто якісь чари. У мене гарний настрій, я можу починати готувати сніданок, я зовсім по-іншому до всього ставлюся. От, і я почала з раковини, почала, вибачте, з унітазу, це у мене теж була проблема, отак, просто почала його мити. От, потім інші кроки почала втілювати в своє життя. І потрошку, коли не берешся за все зразу, то у мене стало виходити. Класно, ну, мені цікаво, значить, раковина і унітаз. Це найперше, що має надихати жінку вдома, себе нормально почувати. Ну, а далі? Ну, далі те, що теж допомогло мені, і те, що дуже сильно допомагає більшості жінок, які приходять вчитися до мене, це впорядкування своїх щоденних домашніх справ. Є певні речі, які кожна мама, кожна жінка робить кожен день, і ми не можемо їх не зробити. Тобто треба встати, прибрати постіль, вмитися, нагодувати дітей чоловіка, відправити там когось в школу, вимити посуд. Тобто, ну, такі дрібні задачі, які є кожен день. Але справа в тому, що з-за того, що у нас діти маленькі, ми весь час переключаємось на дітей, а то й на чоловіків. І виходить, що ти почала робити щось в кухні, вибігла до дитини в кімнату, потім вже з дитиною пішла в ванну, а на плиті вже каша згоріла. От, ілі ти ввечері прийшла там з прогулянки з дитиною і забула поставити мокрі чоботи на батарею, щоб вони висохли. Зранку нема в чому йти дитині. Тобто ти не можеш доробити одну справу до кінця, а маєш завжди переключатися. Ну, і через те безлад якийсь. Жінки знають, що ти, ну, в принципі, розриваєшся на частини в різні боки. От, тому, наприклад, ідея в тому, щоб записати всі свої щоденні обов'язки. Оці... О, а на це ще теж час треба якийсь використати, щоб сісти, ну, нічого, і написати. Цей час – це інвестиція, яка допоможе потім впорядкувати все твоє життя. От, і, наприклад, я написала для себе, що конкретно мені треба зробити зранку в кухні, і на такий стікер на стінку повішала. Я прибігала і починала щось робити, потім відволікалась на дітей, звичайно, але потім, коли я з дітьми закінчила, я поверталась до стінки, бачила, ага, оце я зробила, оце я не зробила, треба це встигнути зробити. І мені це дуже сильно допомагало. Організувати себе. І так. Найкраща пам'ять – це олівець. 100%. І вже 3 роки ти намагаєшся поділитися тим досвідом, який... Слухай, а я чув, що... Ви навіть, ну, я не знаю, ви чи ти особисто випускаєте календарі для мам, в яких вже якісь є, ну, такі от сітки, приблизно такі спільні для всіх мам. Так, звичайно, да. Я ще два роки тому я узагальнила для себе систему Флейледі,
і сформулювала свою власну систему, яку я назвала «Флаймама». Тобто я думала, от класно, що є для жінок якісь кроки, як впорядкувати свій побут. А як би вигадати якісь такі певні конкретні кроки для мам? Тому що коли в тебе діти, дуже багато всього іншого накладається і набагато складніше. І от я сформулювала свою власну систему, яка називається «1 плюс 5 кроків до порядку з дітьми». І я взагалі дизайнер, за професією багато років працювала як дизайнер. Звичайно, що мені захотілося зробити календар про свою систему. От. І також от завдяки моїй мамі, вона видавець, ми з нею разом в цьому році випустили календар, який називається «Жінка по серцю Бога». І там розглядається моя система. І плюс на кожному аркуші календаря вже є, як ти сказав, сітка календарна, де вже, скажімо, частково спланована, сплановані справи, які жінка може робити кожен день чи кожен тиждень. Тобто є тематичні тижні, тематичні дні, тема місяця є, яку гарну звичку можна встроїти в своє життя, вбудувати своє життя в цей місяць. Тобто вже є така ніби як схема, за які, по якій жінка може діяти і змінювати своє життя на краще. Я хочу нагадати, що в студії Світлого Радіо Світлана Гончарова, і ми говоримо про жінок, про мам, про їхні проблеми, з якими вони стикаються, і про те, як можна ефективно ці проблеми вирішувати разом, радячись, тому що досвід – це велика річ. Світлі гості на Світлому Радіо. З нами на Світлому Радіо Світлана Гончарова, вона автор і ініціатор такого проєкту для жіноцтва, для мам. «Флаймама». І, Свята, можна трохи докладніше про оці 1 плюс 5 кроків? І чому так ти це сформулювала? 1 плюс 5? Ну, як правило кажуть, 5 плюс 1. Ну, це дуже цікаво, просто як ці кроки у мене з'являлися, як вони формулювалися. Як я вже казала, я думала про те, що було б гарно придумати от систему для мам. І щоб ця система, вона була проста, і вона підходила для кожної жінки. Тому що, я думаю, що це не секрет для багатьох жінок, що мами дуже часто сперечаються, а як треба дітей виховувати, а як треба організовувати, там, як дитина спить, як дитина їсть, як все взагалі в родині має бути. От. І мені не хотілося якихось зайвих суперечок додавати ще. Тому я думала про те, що треба взяти не якісь методи, тобто як конкретно щось робити, а взяти принципи, які, в принципі, ще Богом закладені в наше життя. От побачити загальні принципи, от їх описати і навчити жінок, як їх використовувати в своєму житті. От. І спочатку в мене з'явилось 5 кроків, 5 принципів. І якщо жінка буде приділяти кожен день час цим сферам, можна сказати, свого життя, то її життя набагато буде впорядковане. І ось які це 5 принципів. По-перше, це близькість. Я вважаю, що саме головне, для чого нам треба впорядкувати своє життя, це для того, щоб були гарні стосунки. Якщо нема гарних стосунків в родині, то для чого взагалі там готова вечеря хороша, прибраний дім і все таке інше. Тому перше, це хороші стосунки, близькість. Далі принцип називається «Пріоритети». Ми не можемо встигати все. Життя, воно не гумове, час не гумовий, ми не можемо встигнути все, тому треба вибирати головне і навчитися встигати головне. Третій принцип називається планування. Мами не можуть собі дозволити не планувати. Тобто, якщо ми хочемо створювати якісь обставини, а не бути жертвами цих обставин, нам треба навчитися планувати. Далі йде принцип, який називається супідрядність. Ми от дуже довго думали, як перекласти з російської мови, чи взаємодія. Це коли ми шукаємо баланс і не тільки навколо дитини будуємо нашу родину, а і навколо потреб і чоловіка, і дружини, і, наприклад, старших дітей. Тобто, як взаємодіяти, як переплітати життя для того, щоб більше встигати. І останній принцип – це допомога, поміч. Мамам потрібна допомога. І дуже часто ми не вміємо просити допомогу. Ми більше можемо там скаржитись чоловіку чи своїм батькам, чи там на дітей скаржитись. А попросити допомогу і вміти використовувати цю допомогу, вміти організувати свого помічника – часто це проблема. Тому отак у мене з'явились такі от 5 кроків. Я стала
перша сама використовувати їх в своєму житті, помітила, що я це вже роблю, використовувала в своєму житті. Я стала пробувати це розказувати іншим жінкам, я побачила, що це працює в їхніх життях. Але як з'явився ще один принцип? Справа в тому, що з самого початку я зрозуміла, що основа порядку в житті мами, в житті жінки – це вміння наповнювати своє джерело сил. У нас часто жінки не турбуються про себе зовсім. Ми навчені турбуватися про всіх навколо, але не про себе. Ми дуже часто думаємо, що це егоїзм – подумати про себе, дати собі перепочинок. Чи це лінощі які, чи що про мене подумають навколо. І часто просто жінки, особливо мами, вони просто вижаті, як лімони, в них немає сил, немає натхнення. І коли джерело сил порожнє, то звідки, ну, тобто, що ми можемо дати іншим, якщо ми самі порожні? Тому я зрозуміла, що перша основа – це наповнити своє джерело сил, навчитися наповнювати його кожен день, навчитися піклуватися про себе правильно. Я не кажу про егоїзм, я кажу про турботу, про своє джерело сил. От, і так у мене потім з'явився оцей, я прям окремо винесла 1+5, тому що це дуже важливо для жінки, для мами навчитися поповнювати свої сили. А що поповнює твої сили? От твої, ну, особисто? Можливо, є хобі, є чим, щось, чим подобається займатися, якщо є вільний час у мами з двома хлопцями, тим більше, а не дівчатами. Я просто на цьому хотів би наголос зробити. Ну, звичайно, дуже, дуже цікаво, що, в принципі, я зараз живу дуже насиченим життям, і в мене дуже такий графік плотний, те, що називається, де щільний. Мені дуже треба багато всього встигати, тому що в мене є мій проєкт, у мене є багато навчальних проєктів, які я веду одночасно, і створюю багато інформації для свого проєкту, плюс родина. Я не маю права бути поганою мамою, поганою дружиною, тому що, ну, мій проєкт мені не дозволить цього. От. Тому для мене дуже важливо, по-перше, підтримувати правильний режим дня. Я лягаю рано о 10 і встаю о 5. Це мені дає енергію, сили, можливість побути з Богом, тому що поки я не стала вставати о 5 ранку, в мене не було можливості нормально вести от духовне нормальне життя. От. Також мене, ну, дуже надихає моя робота, і я б сказала, що в принципі у мене нема хобі, тому що моя робота – це моє хобі, це, ну, от, ну, все, що мені дуже сильно подобається, те, що мені потрібно. Що мені дає багато теж сил, енергії, я намагаюся кожен день бігати, тому що я зрозуміла, що якщо не піклуватися про своє здоров'я, то я просто не витримаю. Я не зможу жити в такому ритмі. От, і звичайно, що знову ж мені дуже допомагає спілкування з моєю родиною, як я казала, да, хороші стосунки – це основа. І основа також для успішної роботи, якщо мама хоче працювати. От, тому я намагаюся набиратися любові, сил теж від своєї родини. Шановні радіослухачі, ми говоримо про жінку, про маму. До речі, Свята, скільки хлопцям років? Якого вони віку? Хлопцям одному майже 7 і другому 4 рочки. Кажуть, всі діти різні. Абсолютно. Розкажи трохи про них, які вони? Ой, ну, звичайно, що наші хлопці – це наше таке найбільше благословіння з моїм чоловіком. Ми кожен день на них милуємось і не можемо надякувати Богові за них. От, старший Тарасик, він інтроверт, і він дуже такий зосереджений на внутрішньому світі, весь час щось вигадує, от, в принципі, спокійний, і тихий такий був завжди, поки в нього братик не з'явився молодший Максюша. А Максюша у нас, ми так вважаємо, буде президентом України, мабуть, бо він такий пробивний і такий впевнений у собі в тому, що він бажає, що, ну, він має бути лідером якимось дуже сильним. От. І Максюша дуже гарно тренує Тарасика у відстоюванні меж своїх. Ось, навчив його захищатися, тому що весь час нападає на нього. От, тому діти дуже різні, і мені було цікаво дуже побачити, що, не дивлячись на те, що діти дуже різні, от ті принципи, про які я казала, моя система Fly Mama, да, 1+5 кроків до порядку, вони працюють і для цих різних дітей. Угу. Ну, от Свята вже зізналася, що вона 10 років в шлюбі, я знайомий з її чоловіком Богданом. Він помітив позитивні зміни. Чи ти перша почала помічати
Чи все ж таки тобі було важливо, щоб чоловік і люди, так би мовити, з боку, не якось підтвердили, що був якийсь резонанс ззовні того, що зміни відбуваються? Ну, я взагалі дуже весь час слідкую за тим, як чоловік реагує на мене і на те, що я роблю, тому що він для мене головний індикатор того, ну, всього, що відбувається в моєму житті. Він головний критик для мене. От. І... Ну, за останні 2 роки дуже багато в мені змінилося, і Бог допоміг дуже багато всього змінити. Я впевнена, що чоловік це бачить. Те, що я бачу, як змінились наші стосунки на краще, ну, дуже сильно змінилися. От. І ну, те, що я чую від чоловіка кожен день зараз, що він мною пишається, що він мене підтримує, що він задоволений нашим подружнім життям, це дуже, ну, багато про чого, про що мені говорить. От, тому що я знаю, що я не просто вчу людей щось, що я в книжках начиталась і розказую. Тобто я це переживаю все в своєму житті, я бачу, що це працює, що це змінює родини, стосунки, мою родину, і я це потім можу передавати людям. Ти завжди була такою? Тобі завжди хотілося передати все найкраще, що ти маєш іншим? До проєкту, тобто це не якісь карколомні зміни в твоєму житті, те, що ти почала робити 3 роки тому? Ну, насправді так було майже завжди, тому що в 14 років я повірила в Бога, от, я почала жити з Богом, я вважаю, що ця подія була, яка докорінно змінила моє життя, і все, що я маю зараз, і те, чим я займаюся зараз, все, що я можу зараз, це завдяки тому, що 20 років тому я присвятила своє життя Ісусу, от, і будувала своє життя на біблійних принципах. І, в принципі, з самого початку, я пам'ятаю, що я ще невіруюча прийшла в церкву, слухала проповідь, і проповідник виступав, і я подумала, ох, як класно, я б теж так хотіла теж стояти, навчати чогось корисного. Святая зависть. Да, щось таке. От, і потім, в принципі, я не могла заспокоїтись, коли я була студентка. Я в своєму інституті, ми разом з моєю подругою Оксаною Дяченко, ми вчились на архітектурному факультеті, ми проводили вивчення Біблії для невіруючих, ходили по інституту і запрошували в нашу майстерню, щоб розказувати, щоб вивчати Біблію разом. Також я дуже багато думала про місіонерське поле і навіть декілька місяців до зустрічі з моїм майбутнім чоловіком я була в Харкові, працювала місіонеркою в церкві Голгофи. О, тобто, в принципі, ну, у мене завжди було бажання щось змінювати на краще, передавати те добре, що є від Бога у мене. Тому, в принципі, флаймама – це така закономірність, я думаю. Угу. Наступне запитання таке трохи на грані. От про тебе, Богдана. Я розумію, що от у житті жінки, напевно, буває період романтичної любові, закоханості, потім перші подружні місяці життя, це, можна сказати, такий довгий медовий місяць. А от потім з'являються діти і починаються такі повільні зміни, і дуже часто, ну, на гірше для жінки, вона не знає, як тепер пристосовуватися до нових умов. Так от давай повернемося в цей романтичний період. Коли ти Богдана зустріла, в тебе були якісь уже, ну, так би мовити, сталі ідеали щодо хлопця, чоловіка, з яким би ти хотіла, ну, поєднати життя? Я впевнений, що у жінки є завжди якісь вимоги, основні якісь. Як взагалі це було? І чи довелося тобі щось залишити, ну, так, поза увагою, тому що ти побачила, що є інше щось, чого ти, можливо, не знала, і що було сюрпризом, але також приємно? Ну, у мене, звичайно, був, як у кожної такої дівчини-християнки вже, такої міцної, був список вимог до майбутнього чоловіка. От. І, в принципі, Богдан, він всім моїм вимогам він відповідав, крім одної. От, я мріяла про принца з довгим волоссям. От, в нього не було довгого волосся, і зараз немає, слава Богу. От. Але все інше повністю мені підходило. Єдине, що я змогла зрозуміти через 10 років після нашого одруження, і це дуже допомагає зараз в нашому подружньому житті мені, я чекала ідеальну людину, я чекала ідеального чоловіка, який буде читати мої думки, який буде повністю мене розуміти, який зробить мене щасливою. От, потім був період, коли я зрозуміла, що все, принца вже не буде, вже ось є, я вже вибрала, вже чекати чогось неземного нема сенсу, що ось от і мій чоловік, і він зовсім не ангел, як з'ясувалося. От, але зараз, вже через 10 років нашого життя подружнього, дуже цінне надбання для мене і розуміння того, що
він не ідеальний, він просто людина. І я теж просто людина. І ми не маємо бути ідеальними. Я не маю чекати від нього якогось ідеального поводження. Він живий чоловік, в нього можуть бути якісь проблеми, він може поводити себе неправильно, як будь-яка людина. І це нормально. Це не говорить про те, що він мене не любить, чи він не любить наших дітей, чи він там щось не так в нашій родині. Ми живі люди, ми можемо помилятися і от навчитися приймати мого чоловіка як живу людину із плоті і крові і любити його. От, це дуже важливо для мене було. Напевно, проблема в тому, що чужі вади, вони якось дуже кидаються нам в очі, особливо вади людини, з якою ти постійно, віч на віч, зачинений в одному приміщенні, а от свої, їх важко розгледіти. Тобі здається, я ж нормальна людина, цілком завжди адекватна, і от побачити свої якісь вади. Як це в тебе почалося, якщо ти почала бачити в собі якісь вади? Тут два боки можуть бути. Тому що був період в моєму житті, коли я ставилась до себе з певною долею перфекціонізму і вимагала від себе, щоб бути там на 100% відповідати всім вимогам. От. А потім, коли я зрозуміла, що мій чоловік не бездоганний, що я не бездоганна, стало легше мені. І от коли я перестала чекати від себе якихось наддосягнень, да, як від супержінки. От, я побачила якісь речі, які можуть бути зоною розвитку для мене, да, не все в мене виходить. От, але я можу це змінити. Ось. І я побачила, що дійсно є дуже багато сфер у моєму житті, які я можу змінювати на краще постійно. От, і це почалося якраз тоді, коли я почала думати, по-перше, про себе, що я можу змінити в собі. Перестала думати про те, що я не можу змінити чоловіка, там, квартиру, в якій я живу, що ще, а що я можу змінити в собі. І що тобі найперше кинулося в очі, над чим ти почала працювати на перших порах цього усвідомлення? Ти говорила про ставлення? У мене до з'явлення флеймами така була дуже серйозна криза в житті. Дуже цікаво, здається, да, ніби 15 років живеш з Богом, і ніби все знаєш, як все має бути, яке має бути життя у християнки, от в чому щастя наше, що щастя в Бозі. От, але все одно у мене був період, коли я намагалася зробити себе щасливою, змінюючи обставини. Наприклад, я не хотіла жити в місті, я хотіла жити там на природі в селі. Да? І я от заради цього будинку в селі я була готова, просто це бажання мене з'їдало і просто на частини розривало. От. Але потім таки я зрозуміла, що не зовні моє щастя всередині. І більш того, Бог вже все мені дав для того, щоб я могла бути щасливою. От. І коли я зрозуміла, що моє щастя, воно всередині, воно не в обставинах навколо мене, а в моєму ставленні, в тому, що я можу зупинитися і подумати, які у мене можливості є навіть у цих обставинах, які зараз в моєму житті. Нехай вони не ідеальні, але що я можу хороше, що я можу гарне побачити в цьому, що я можу змінити на краще, якщо треба змінити. От, це для мене така була точка відправна. Угу. Можливості це можна порівняти з певним простором для діяльності. Так. Можливо, це не весь всесвіт, але десь навколо тебе має бути цей простір. А для жінки це дуже важливо. Де можна прикласти руку? Нагадаю, що ми говоримо про жіноцтво, говоримо про материнство. Світлі гості на Світлому радіо. З нами Свята Гончарова, і ми розмовляємо про мам, про взагалі материнську долю і про те, як мами можуть допомагати одна одній. Свята, і коли ти почала ділитися, я так розумію, що ти інтернет активно використовуєш для того. Щоб зараз молоді мами всі в інтернеті і скуповуються, і все на світі і спілкуються. А як ти, в принципі, зрозуміла, що це дійсно потрібно і що ти можеш адекватно передати досвід? Тому що одна справа – щось вміти і зрозуміти для себе, а інша справа доносити це і бачити, що це виходить. Тому що я, наприклад, педагогічний інститут закинув, тому що я зрозумів, що передавати я, напевно, не зможу. Це особливе мистецтво. Як я вже казала, в принципі, це завжди було в моєму житті, що я могла викласти якусь тему, да, і люди мене слухали. Тобто, в принципі, мені завжди хотілося там
на передову йти і щось розказувати людям. От, але я думаю, що саме головне для мене було розуміння потреби. Я розуміла, я знала, через що я пройшла, і я знала, що багато мам проходять те саме, і навіть гірше, навіть складніше їм. Я бачила цю потребу, тому я вирішила, що я зроблю так, як я зможу, а потім вже буду коригувати. І, в принципі, в цьому був залог успіху. Кажуть, коли Цицерон залишав свій піст в римському парламенті, я вже не пам'ятаю, як він там називався, він сказав, я зробив все, що міг, а хто може, нехай зробить краще. Да, це, так, напевне. Але в твоєму житті ж, напевне, теж були жінки. Ну, ми всі потребуємо взірця, з яких ти в чомусь брала приклад. Можливо, по одному прикладу з різних джерел. Розкажи, будь ласка, що тебе надихало, що ти хотіла бачити в жінках досвідчених і брала для себе? Ну, звичайно, що перший приклад, найголовніший, це моя мама. От, і саме головне, що я от взяла від мами, це розуміння, її розуміння того, що ось вона казала, що я зрозуміла, що мої діти мають бути моїми друзями. От, і я бачила, що вона намагається так своє життя будувати, щоб це було правдою. Тобто вона завжди намагалась мене зрозуміти, вона завжди намагалась якось бути такою більш просунутою, ніж її однолітки. От, щоб якось опуститися до рівня там мого підліткового, чи потім, коли я старше ставала. От, і вона, в принципі, те саме робить і зараз. Вона намагається жити от в нашому молодому ритмі, от розуміти нас, і завдяки цьому ми друзі. Тому оце я дуже так сильно запам'ятала і намагаюся кожен день про це думати, що я хочу будувати своє життя так, щоб мої діти були моїми друзями. От, і це дуже такий відбиток на стосунки накладає. Це перша така головна моя жінка. Друга жінка, ти її знаєш, це Памела Маркі. От, дружина пастора Джорджа Маркі, от, нашого улюбленого пастора. І в них було 9 дітей, зараз теж є. От, і звичайно, що ми такі всі молоденькі, 10 років тому, коли в церкві були дівчатами ще, от, то ми так на неї з таким захватом дивилися, от вона така от прекрасна жінка, досвідчена, 9 дітей, і ми от її розпитували, як вона все встигає, як вона організовує своє життя. І дуже багато думок її, дуже багато її настанов, вони, ну, лишились для мене дуже важливими і зараз. А от в спілкуванні з дівчатами ти лише віддаєш, чи за ці 3 роки ти і береш щось? Ну, буває так, що в чомусь інша людина, ну, сильніша. Можливо, навіть вона народилася, в неї от з цим проблем немає, а в мене якраз є. Чи отримуєш ти щось навзамін від тих людей, яким ти намагаєшся служити? Ти знаєш, це процес, який не переривається. Тобто я приходжу до людей з чимось, я щось їм видаю, але вони мені розказують про свої потреби, вони розказують якісь свої історії, свій досвід. Я весь час, ми як весь час обмінюємось. Я даю їм одне, але весь час беру від них. І в цьому це дуже важливо. Коли ти хочеш щось робити для людей, треба бути у зв'язку з ними, треба бути у стосунках, треба питати їх, що вам потрібно, які у вас потреби є, треба слухати їх. Оце те, що я роблю теж весь час, і я дуже багато беру від мам, які приходять до мене вчитися, і від моїх подруг, мам також. Угу. Свят, ну у нас часу вже обмаль залишається, а я б дуже хотів, щоб ми завершили нашу розмову молитвою. Перед молитвою я хотів би тебе запитати, якщо ти зможеш відповісти, тому що я розумію, що Бог має бути для нас все в усьому. Угу. От, але якщо конкретизувати трохи і звузити, за останні роки, які об'явлення про Божу природу, про те, хто він для тебе, тебе особливо підтримують у твоєму статусі, як дружину, як маму? Ну, одне з таке з останніх самих об'явлень, от минулий рік у мене, так сказати, з цим об'явленням пройшов, і дуже це для мене велике значення має. Я за останній рік дуже сильно побачила, наскільки Бог багато вже дав мені особисто і, ну, взагалі кожній людині, яка до нього приходить. Тобто ті можливості, які Бог дав нам і в наше тіло, і в наш розум, і в наше серце. І якщо у мене є стосунки з Богом, моє духовне життя, тобто той величезний потенціал, який Бог заклав в нас,
І все, що він зробив, наскільки це багато можливостей дає, це мене дуже сильно захоплює. От, і я бачу, що коли ти бачиш, коли ти розумієш от, ці скарби, які Бог заклав в тебе, то ти починаєш це цінувати, ти починаєш потрошку це використовувати. І чим більше, наприклад, я використовую те, що Бог дав мені, тим більше він ще додає. І чим більше я йду в якісь відкриті двері, тим більше він відкриває ще двері. От, тому, от, мабуть, це таке саме найцінніше для мене. І я думаю, що це може бути підбадьоренням для кожної жінки, для кожної мами, що Бог хоче, щоб ми жили дуже повним життям. І все, що необхідно для цього, він вже нам дав. Ми тільки маємо навчитися це використовувати для його слави і для нашого щастя. А не нарікати на так. те, що в нас нічого немає, бо так. в нас дуже мало. Так це і є талант. Оцей потенціал і можливості – це і є той угу. талант, про який в притчі одної мені йдеться. Свят, я хотів попросити тебе помолитися про всіх наших слухачок, які були з нами, уважно тебе слухали. От. Ну і, звичайно, в молитву ми завжди вкладаємо бажання свого серця і те, чого ми бажаємо самим собі, напевне. Дорогий Господь, я дуже дякую тобі за цю можливість бути на радіо Еммануїл, і дякую за те, що ти даєш мені можливість ділитися моїми переживаннями, моїм досвідом з жінками, Боже. Я дякую тобі, Боже, за кожну жінку, яка слухала цей ефір. Я дякую, Боже, за всіх жінок, які дуже багато роблять для своїх родин, за мам особливо дякую, за те, що ти даєш їм сил вкладати в своїх дітей, в чоловіків, в доми, в яких вони живуть, Боже. І, Боже, я дякую за те, що ти дійсно жінкам даєш крила для того, щоб ми могли летіти, підніматися над проблемами і прославляти тебе в цьому, Боже. І, Боже, я прошу тебе за кожну жінку також, яка слухала цю передачу, щоб ти дав їй мудрості в тому, які можливості прекрасні ти дав їй, що може вона змінити в своєму житті найкраще вже зараз. І щоб це розуміння, воно вилилось в якісь дії, Боже. Благослови, допоможи кожній жінці, Боже, як ти колись мені допоміг вирватися із смутку, із пригнічення, із депресії і почати впорядковувати своє життя. Допоможи, Боже, їм. Допоможи, надихни їх. Хай Дух Твій Святий допомагає, Боже. І я дуже дякую Тобі, Боже, за світле радіо, за всі можливості, які Ти даєш світлому радіо, і за те, що слово Твоє звучить тут і допомагає дуже багатьом людям. Дякую Тобі за все, Боже, і прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Наостанок я хотів би ще раз нагадати, з нами була Свята Гончарова, автор, ініціатор такого проєкту для мам «Fly Mama». І вона проводить семінари не лише в мережі інтернет, а і в реалі. Ви зможете дізнатися про те, як з нею поговорити, поспілкуватися, якщо зателефонуєте на Світле Радіо, якимось чином. Обіцяємо, що ми вам допоможемо знайтися в цьому світі.